Вітаю, друзі! Після закінчення Мюнхенської безпекової конференції і переговорів в Женеві переважна більшість західних політиків разом з представниками ЗМІ прийшли к одній тій самій думці, що результат в переговорах не може бути отриманий сьогодні ні в якому разі через відсутність факторів, які б впливали на бажання Путіна зупинити цю війну. Більше того, вони почали про це писати і підштовхують українську владу до не до капітуляції, а до того, щоб Україна перемогла. Влада спирається, але давайте про все це по пунктах. У вівторок Україна відзначить 4-ту річницю початку війни з Росією. Страшну дату, на досягнення якої мало хто вірив, коли президент Путін в телевізійному зверненні російського народу 24 лютого 2022 року зранку повідомив, що розпочав свою спеціальну військову операцію, а реально просто напав на Україну. Остаточно, повномасштабно, тоді в Європі мало хто вірив, що Україна вистоїть. Україна довела, що може. Ми не програємо, тоді заявив Зеленський, і зараз він знову в цьому місяці це повторив. Я погоджуюсь з ним, але треба звернути увагу. Ми не програємо, якщо змінимо свою стратегію і тактику. До речі, для цього треба виписати стратегію, а тактику дійсно треба змінити. Зараз Білий дім тисне на Україну, вимагаючи від нас поступитися російським вимогам в обмін на мирну угоду, дуже сумнівну мирну угоду до проміжних виборів у США. Видання Times, британське видання, видало дуже цікаву статтю, де, аналізуючи ситуацію, показує, Україна може перемогти, якщо змінить підходи, або програє, якщо залишить все як є. Вони навіть так і пишуть. Україна не перемагає. Хоча російські та українські війська досягають обмежених успіхів, ймовірність прориву будь-якої армії на великому фронті невелика. 3 раунди прямих мирних переговорів між російськими та українськими переговорниками не призвели ні до чого, окрім короткосрочного перемир'я в енергетичних ударах, яке було зірвано Росією, та обміну військовополонених. Цього тижня після переговорів у Женеві Європейський Союз публічно заявив, немає жодних відчутних ознак серйозності намірів Путіна щодо миру. Ну що ж, європейці почали дорослішати, хоча велика кількість з них, той же самий Стармер, той же самий Петр Павел, той же самий Мерц сказали про це і раніше. Але зараз до них приєднались навіть французи та італійці, які намагалися якось все перевести в питання переговорів, домовленостей і якогось там бізнесу. Таймс приводить слова одного з політологів, що поки Путін при владі, Росія не паралізована і якісь гроші ще є на озброєння, то навіть відсутні ще масові протести, то війна буде тривати. Після багатьох років бойових дій, включно з таємною військовою операцією на Донбасі протягом 8 років до 22-го року, сили Москви контролюють вже 20% України. Так, 5-ту частину. Завдання забезпечення неможливості захоплення Росії нових територіях і лежить на плечах хоч емоційно виснажених та фізично виснажених українських солдатів, але ще й української влади. Бо, на відміну від української влади, всі ці солдати багато років вже на фронті. Поки влада займається, м'яко кажучи, не тим, чим повинна. Бо корупційні скандали, які вибухають один за одним, бо постійні вояжі і все інше говорить тільки про одне. Влада не розуміє, що треба робити, бо інакше б це зробили. Влада налаштована знайти варіанти в переговорах або дочекатися, поки Росія впаде. Було б добре, якщо б це сталося завтра, але в перспективі може статися, як в той приказці. Поки худий, поки товстий схудне, худий здохне. А нам треба вижити і добитися того, щоб товстий здох. Перше, за нас.
Зеленський заявив цього місяця, що з 22-го року загинуло 55 тисяч українських військових. Хоча західні чиновники вважають, що реальна кількість жертв значно вища. Про це пише Таймс. І зрозуміло, бо є ті, хто пропали безвісті, і є ще багато питань. Більше того, як прописує це той же самий Таймс. У місті Запоріжжя вздовж однієї з центральних вулиць міста тягнуться фоторамки на згадку про загиблих українців. Страшне видовище, що наголошує на масштаби втрат. Кажуть, деякі солдати заздалегідь замовили такі фотографії на випадок, якщо загинуть на фронті. Це правда, у нас страшна ситуація. Але для українських солдатів війна – це битва не лише з росіянами, а й з своїми власними страхами. Про це теж пишуть британці. Деякі піддалися інстинкти втечі з полю бою, але, здолавши страх, повернулися пізніше. Наприклад, Таймс приводить історію одного з штурмовиків Лівсі, який з Хмельниччини, і який розповів, що ще на початку війни він служив в Харківській області, коли перехвилювався, перелякався, і його це підвело. Що він каже? Ми постійно були на передовій, а потім поверталися день за днем. Я просто не міг цього виносити. Я повертався з чергування, серед тих, з ким я був, нікого не залишалося. За самовільне звільнення частини він був засуджений до 5 років ув'язнення, і спочатку він навіть радів цьому вироку. Я подумав, що краще бути у в'язниці, ніж повертатися туди, сказав він. Після того, як у 24-му році Київ ухвалив закон, що дозволяє деяким категоріям ув'язнених достроково звільнятися в обмін на проходження військової служби, Лівсі передумав і зараз служить на передовій у 33-му штурмовому полку, повідомляє Таймс. В інтерв'ю цьому виданню він сказав, справа була не у суворих умовах чи щось подібне, абсолютно немає. Ні, я просто не хотів витрачати роки свого життя марно, нічого не роблячи. Він також не хотів, щоб його 9-річний син соромився його. Це, до речі, одна з ідей для національної мотиваційної кампанії, яку влада повинна була розпочати ще в 23-му році. Зараз 26-й, а цієї кампанії і досі немає. Так от, є проблеми. Вони дійсно існують, і про це кажуть наші партнери. Але вони також кажуть, що попри всі наші проблеми, у Путіна є теж проблеми. Втрати російської армії за різними оцінками можуть значно перевищити 1 мільйон. Йдеться не лише про вбитих, а й про ранених чи зниклих безвісти. І це означає, що владі Росії приходиться працювати в пасивному режимі, щоб поповнити свою армію новобранцями. І досі військова машина Кремля продовжувала працювати, поповнюючи найбіднішими верствами населення Росії, пропонуючи їм величезні гроші. Але зараз є збій. За даними західних та українських джерел, Росія зараз втрачає на фронті на 1000 солдат більше, ніж їй вдається вербувати щомісяця. А треба, щоб втрачала на десятки тисяч. Тоді кардинально зміниться ситуація. Але поки цього не відбувається. І тут найголовніше. Британці кажуть, що Україна може перемогти. Британські військові аналітики, моделюючи, розраховуючи всі варіанти, показують, що Україні необхідно мобілізувати сумарно ще 250 тисяч військовослужбовців для перемоги над Росією. Ще раз, Росію можна перемогти. Про це пише Таймс. На даний час британці визнають, що Україна поступається Росії на більшості ділянок фронту. Основна проблема – це нестача людей та техніки. Західні військові джерела стверджують, що Росія, незважаючи на величезні втрати, зможе вести цю війну ще рік як мінімум. Російські війська продовжують наступ у районах Лимана, Сіверська, а також рухаються в бік Слов'янська і Краматорська. Покровськ тримається майже на чесному слові. І при всьому цьому британці змоделювали всі варіанти, які показують. Україна може перемогти Росію. Для тих, хто не зміг зрозуміти головний посил цієї статті, поясню. Мова саме про перемогу над Росією, про ту саму перемогу, про яку наша влада мовчить і не згадує. А ще це говорить, що для цієї перемоги варто не по закордонних поїздках і візитах шлятися, а займатися питаннями мобілізації та СЗЧ, питаннями мотивації. І, до речі, штурмовий підрозділ з Єрмаком, Бакановим, Трухіним, Чернишовим, Малюською, Петровим, Невановим, Золкіним і Лещенком та іншими військовозобов'язаними
друзями і обслугою Зеленським, були б гарною історією для мотиваційної кампанії в Україні. Якщо повернути з СЗЧ 60%, а це можливо, то проблема була б вирішена. Ще раз, ми могли б перемагати. А якщо повернути СЗЧ 20%, то можна було б просто стабілізувати фронт, і це вже теж примусило Путіна перейти до реальних переговорів, бо він би не рухався, а втрачав. Більше того, мова ж навіть не про піхоту, мова про всі вакансії. В бригадах не вистачає діловодів, водіїв, ремонтників, зв'язківців, медиків. Не піхоти, а взагалі обслуги військових. Це величезна проблема. І про це пишуть брити і кажуть, що відповідь лежить на поверхні. Влада повинна цим займатися. До речі, ще є ресурс поліції, ну і варто повернутися до класичної мобілізації, а не імітувати, що все окей. Чому влада цього не робить? Бо це відверто б'є по рейтингу і зменшує шанси Зеленського на переобрання, попри те, що в нього і так нема шансів, якщо Залужний йде на президентство. А ще тому, що це буде дійсно вимагати мобілізації близьких до Зеленського людей, чого він взагалі робити не хоче. От тому про перемогу і не згадують. Але перемога можлива. І стабілізувати фронт можливо, і домовитись теж можливо. Але для цього, ще раз кажу, те, що казав в початку програми, треба змінити тактику і виписати стратегію. Бо те, що зараз відбувається, нагадує, нам би день простояти і нічку протриматися. А це країні не допомагає. Фронт рухається не в бік Москви, в бік Києва. І це треба зупиняти. Дякую, що дивились, дякую, що підписались, поставили вподобайку і прокоментували. Дякую, що поширюєте це відео, тому що це потрібно, щоб більша кількість людей знала. Але головне, про що я хочу вам сказати, підтримайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гордуємось навколо ЗСУ, і тоді у України справді буде майбутнє. Всі ресурси на ЗСУ. І тоді все справді буде Україна. Дякую вам. Па-па.